Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Високі державні нагороди двом викладачам Інституту фізичної культури педуніверситету. Початок біатлонного сезону першим етапом змагань розіграшу Кубка світу. Успішні виступи наших борців вільного стилю і дзюдоїстів в чемпіонатах і розіграші Кубка України. Медалі сумських студенток в розіграші Кубка України зі спортивної аеробіки. Події на баскетбольних і гандбольних майданчиках за участю команд Сумщини, футзальні трилери в чемпіонаті АРМФС. Ось про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спортрев'ю». Засідання вченої ради Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, яке відбулося у понеділок, почалося з приємної події для двох викладачів Інституту фізичної культури. Доцент кафедри теорії та методики спорту Микола Чхайло за вагомі досягнення очолюваної ним національної збірної з футзалу серед атлетів з вадами зору впродовж кількох останніх років одержав знак і посвідчення заслуженого працівника фізичної культури і спорту, додавши його до звання заслуженого тренера України. Микола Борисович став п'ятим серед викладачів і студентів інфізкульту, яким вдався подібний заслужений дубль. А заступник директора Інституту фізичної культури і голова ради трудового колективу педуніверситету Володимир Жуков за більш ніж 30-річну плідну роботу на освітянській ниві одержав відзнаку президента України ювілейну медаль 25 років незалежності України. Обох своїх колег я щиро вітаю з високими державними нагородами. Змішана естафета на змаганнях першого етапу розіграшу Кубка світу з біатлону у шведському Остерсунді, попри усі сподівання тренерів збірної і уболівальників, принесла Україні розчарування. Команда, за яку бігли уродженка Сум Анастасія Меркушина і студентка СумДУ, олімпійська чемпіонка Сочі у естафеті Юлія Джима, разом з Артемом Примою і Дмитром Підручним, лише 10-та, програвши норвежцям майже 3 хвилини. І якщо дебютантка дорослих кубкових змагань Меркушина використала 2 додаткові патрони, передавши естафету 14-ю, то досвідчена Джима після першої стрільби побігла 2 штрафні кола. Втім, завдяки відмінному ходу свій етап завершила 13-ю. Змагання у Остерсунді продовжаться індивідуальними перегонами у жінок на 15 і чоловіків на 20 кілометрів. Не без проблем відбулися 2 спринтерські гонки на змаганнях першого етапу розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів у норвезькому Бейтостолені. Провівши перший вид змагань, організатори змушені були чекати на сприятливі погодні умови через вельми потужний вітер. Тим не менш, наші земляки Антон Дудченко, Руслан Каленко, Артем Тищенко і Андрій Доценко фінішували 26-м, 27-м, 28-м і 29-м. А у другому спринті лише Тищенко утримався у чільній тридцятці з 24-м результатом. Ткаленко – 60-й, Дудченко і Доценко – 82-й і 88-й. Студентка Інституту фізкультури педуніверситету Юлія Журавок у першому спринті 5-та з одним промахом, у другій гонці – 16-та з 2 пострілами у молоко. Глухівчанка Ганна Кривонос відповідно 70-та і 65-та. Одразу 5 нагород різного гатунку здобули дзюдоїсти Сумського державного університету на чемпіонаті України в Києві. Золотом у вазі 66 кілограмів відзначився срібний призер першої юнацької олімпіади 2014 року в китайському Нанкіні Богдан Ядов. Також успіху досяг учасник олімпіади в Ріо-де-Жанейро Кіджау Неболі у категорії 90 кілограмів. Срібним призером чемпіонату України серед атлетів вагою понад центнер став Андрій Колесник. Бронзовими призерами у ваговій категорії 73 кілограми повернулося на Сумщину бронзовий призер командних змагань першої європейської олімпіади в Баку Артем Хомула і Дмитро Цюх. А у Броварах на Київщині цими ж днями відбувся чемпіонат України з вільної боротьби і у представників Сумщини кілька нагород різного гатунку. Так, студент СумДПУ Ілля Арчая у вазі 86 кілограмів став переможцем, вигравши фінал у Богдана Попкова з Київщини. Студент Державного університету Олександр Колдовський здобув срібло у вазі 125 кілограмів, поступившись у вирішальній сутичці хмельничанину Андрію Власову. А майбутній педагог з педуніверситету Олексій Барута медаль також гатунку вибрав серед атлетів вагою до 65 кілограмів, програвши фінал вів'янину Івану Петріву. П'ятим серед борців категорії 70 кілограмів завершив чемпіонат України Дмитро Стриженок, втім, лишившись без нагороди, виконав норматив майстра спорту України. Уродженець Білопільщини Олександр Остапенко, який виступає за Київщину, став бронзовим призером у категорії 57 кілограмів. 2 днями пізніше бровари приймали змагання розіграшу Кубка України з вільної боротьби серед жінок.
Переможницею кубкового турніру у ваговій категорії 75 кілограмів стала заслужений майстер спорту, чемпіонка світу і чотириразова чемпіонка Європи сумчанка Катерина Бурмістрова. Змагання у цій вазі відбувалися за коловою системою, і підопічна заслуженого тренера України Сергія Лазаренка по черзі здолала спротив харків'янки Анастасії Шустової, вона стала срібною призеркою, Тетяни Яковець з Рівного, якій дісталася бронза, її землячки Анни Кінчур і киянки Анни Куценко. Іспанський Лос-Альказарес минулої неділі приймав змагання чемпіонату світу з бігу на 100 кілометрів. Охтирчанин Євген Глива, який, нагадаю, два тижні тому вдруге став срібним призером шестиденного 165-кілометрового ультрамарафону Оманською пустелею, подолав 70 кілометрів надскладної дистанції з результатом 4 години 8 хвилин 4 секунди і посів 90 місце у підсумковому протоколі. Кращим з чотирьох українців, які вийшли на старт, став киянин Ігор Саханда, якому вдалося подолати цілу сотню іспанських кілометрів з результатом 7:52:47 і він 60-й. Чемпіоном же світу став японець Хідеакі Ямагучі 6 годин 18 хвилин і 22 секунди. Кубок України на змаганнях під дахом розіграли у Львові кращі лучники республіки. У жінок бронзовою призеркою стала студентка Інституту фізкультури педуніверситету, бронзова призерка першої європейської олімпіади в Баку, чемпіонка Європи Лідія Січенникова, яка у малому фіналі перестріляла 7-1 сумчанку Ірину Хочину. Леся Снагощенко – сьома, Поліна Радіонова – на 9-й позиції підсумкового протоколу. А от у командній стрільбі сумчанки Поліна Радіонова, Вероніка Літовцева і Ірина Хочина святкували перемогу, вигравши фінал у львів'янок 5-4. У чоловіків краще з наших земляків Костянтин Корінченко і Олексій Гунбін у індивідуальних змаганнях на 5-му і 6-му місцях, а у команді Гунбін Олександр Скачок і Микита Шишкін посіли скромне 8-ме місце. Приємною несподіванкою стала гостьова перемога баскетболістів Сумського державного університету над Кременчуцьким Кременем КДЮ США 2 педколеджем у матчі 5-го туру першості України у вищій лізі. Політехнікам вдався потужний старт, і перші 10 хвилин команда Ярослава Ковальова виграла з майже 20-очковою перевагою – 33-14. У подальшому ж господарі значно додали, але здобули лише локальну перемогу у третьому періоді – 19-18. У другій і четвертій десятихвилинках сумчани були результативнішими – 20-18 і 19-12, відповідно, вигравши матч 90-63. На жаль, наступного дня сумські політехніки не змогли повторити свого успіху. У дебюті підопічні Ярослава Ковальова знову попереду 19-16, а от у подальшому лише намагалися наздогнати своїх суперників. 24-14 у другій десятихвилинці, майже 10-очкова перевага кременчукців, у третьому періоді 27-18 і 18-9 на завершення зустрічі, у підсумку 85-60 на користь дублерів Кременя. З 10 очками баскетболісти Сум-ДУ на 6-му місці турнірної таблиці групи 1 дивізіону Б. На очко сумчани відстають від миколаївського Ніко Баскету, за додатковими показниками випереджають Кременя 2. 10-11 грудня на виїзді сумчани зіграють матчі 6-го туру проти лідера групи Маріуполя, у активі якого 18 очок після 10 поєдинків. Два матчі чемпіонату баскетбольної ліги Сумщини відбулися останніми днями. Перша збірна мединституту Сум-ДУ переграла воїнів 79-42, а от Бастіон зі СНАУ взяти не змогла, програвши 46-52. Друга команда медиків завдала поразки Ерії 54-47. Перша і друга збірні медиків стали сусідами по сходинках турнірної таблиці 6 і 7 місця відповідно. Попереду три команди, які не мають поразок у сезоні. Сум-ДУ з 6 очками, чинний чемпіон Сумщини 9-й квартал з 4 очками і Путильський партизан з таким же турнірним здобутком. Матчі другого туру першості юнацької баскетбольної ліги України серед 15-річних зіграли в Сумах команди групи В. Сумська КДЮ США 1 Ігоря Борсука суперничала з Востоком з Лозової на Харківщині, збірною Донецької області, Дружківською ДЮ США і Харківською ДЮ США 7 Рекорд. З цими ж командами сумчани зустрічалися місяць тому у першому турі, який відбувся у першій українській столиці, і зазнали 4 поразок.
На паркеті спортивної зали ОБС Сумдиу КДЮ США-1 знову набувала ігрового досвіду у зустрічах з командами з тих регіонів України, де баскетбол, особливо дитячо-юнацький, традиційно в пошані. Суперникам з Лозової сумчани поступилися 36-63, команді з Дружківки програли 55-78, зазнали поразки від донечан 40-90 і останнього ігрового дня не змогли скласти гідної конкуренції лідеру групи В, поступившись харків'янам 30-82. З 8 очками команда Ігоря Борсука замикає турнірну таблицю групи В. Матчі наступного третього туру першості України мають відбутися наприкінці грудня в Лозовій. Гандболісти Державного університету зіграли два виїзні матчі четвертого туру першості України у вищій лізі. Суперником команди Максима Кунпана була команда Дніпровського державного хіміко-технологічного університету, один з лідерів турнірної таблиці вищого гандбольного дивізіону. І якщо у першому матчі сумчани не спромоглися скласти господарям гідної конкуренції, поступившись 19-28, то наступного дня Кунпан і компанія дали дніпрянам справжній бій, тримаючи інтригу до самісінького кінця матчу. Шкода, але перемога знову за господарями з перевагою у один єдиний м'яч – 25-24. З 4 очками гандболісти Державного університету на 4-му місці турнірної таблиці, здобувши 2 перемоги і зазнавши 4 поразок. На очко політехніків випереджає полтавське «Динамо». Саме полтавчан студенти СумДУ прийматимуть у матчах 5-го туру, які заплановані на 15-16 грудня. Тим часом в гандбольному чемпіонаті області «Інтайм» з різницею 1 м'яч 26-25 задушив гандболістів Харкова, зміцнивши тим самим свої позиції на 3-му місці турнірної таблиці з 6 очками. Стільки ж у ветеранів Союзу, які з ходункою вище, і гандболістів Державного університету, але політехніки зіграли не 4, а 3 матчі. Наприкінці минулого тижня Запоріжжя приймало фінал розіграшу Кубка України зі спортивної аеробіки. У складі збірної обласного центру виступали студенти 3 університетів – СумДПУ, СНАУ і СумДУ. Команда студенток педуніверситету, яка у цьому сезоні стала чемпіоном України у розділі «Аероденс», у складі Маргарити Петренко, Сандри Оєдрового, Карини Улько, Ольги Мариченко, Марини Фуртат, Анни Корнієнко і Анастасії Іванової разом з Ксенією Литовченко з сумою балів 18,28 святкувала перемогу і у цьому виді програми, і на кубковому турнірі більш ніж на півбала, випередивши збірну 2 запорізьких університетів. У змаганнях з аеростепу сумчанки стали 2-ми. Медаль такого ж гатунку вихованки кандидата наук з фізичного виховання і спорту, президента обласної федерації спортивної аеробіки Оксани Дубинської, здобули і у групових вправах. Одна з учасниць сумської команди з аеростепу у групових вправах, студентка педуніверситету, майстер спорту Катерина Великодна, з бронзовою нагородою у індивідуальних змаганнях жінок. Спартаківці Анастасія Литвин і Владислав Великодний – переможці у індивідуальних змаганнях юніорів. Ксенія Литовченко зі срібною нагородою. Останні 2 разом з Дар'єю Лизогуб здобули срібло у змаганнях трійок, а група у складі Литвин, Литовченко, Лизогуб, Великодний і Аліна Сіробаба також стала срібною призеркою розіграшу Кубка України. У загальному заліку збірна Сумщини стала 3-ю. Матчі першого кола першості України з футзалу у групі Сі першої ліги відбулися у спортивному комплексі Державного університету. Крім господарок, студенток СумДУ участь у турнірі взяли полтавська ДЮ США Бутовського, дубль ЕМС «Нухт» 2 Багіра ДЮ США з Лиману, харківський житлобут 1 ДЮ США 8 і столичний АФСІ 5G. Підопічні Олександра Шумила, які ще торік грали у вищій лізі українського жіночого футзалу, фаворитами не вважалися, однак і на роль аутсайдера не погодилися. Принаймні, виграли перший матч 4-1 у футзалісток з Лиману, потім програли 2-5 киянкам, переграли полтавчанок 4-1 і останнього ігрового дня з мінімальним рахунком поступилися харківському житлобуду 1 ДЮ США 8. Тож у підсумку сумські студентки з 6 очками посіли 3-тє місце слідом за харків'янками і столичною командою, у яких відповідно 12,9 очок. На початку лютого наступного року ці ж команди знову зіграють між собою за коловою системою. До фінального етапу першості України у першій лізі проходять по 2 кращі команди з кожної з 3 груп
а також дві кращі команди з числа тих, які у групових турнірах лишилися третіми. Румунський рятувальник надто довго запрягав на початку сезону в першій футзальній лізі, а потім у матчі четвертого туру першості України вибухнув результативною домашньою перемогою 12-3 над чернівецьким епіцентром «К», яка підняла румунчан на п'ятий рядок турнірної таблиці. На її чолі одеський епіцентр «К» «Авангард», який у будівельному епіцентрівському дербі засмутив колег з Івано-Франківська з рахунком 4-3. По 9 очок і у команди «Сумдеу» і столичного епіцентра «К-10», який переграв одеського «Делівері» 5-2. Однак сумчани і кияни зіграли по три матчі. Набирає обертів третій за ліком зимовий чемпіонат Асоціації розвитку мініфутболу Сумщини, і матчі третього туру подарували шанувальникам футзалу безліч емоцій, кому позитивних, а кому й не дуже. Принаймні у суперлізі без сенсацій не обійшлося. У матчі «Лекс ВСК» «Сумихімпром» СДПУ фаворитами вважалися аж ніяк не студенти педуніверситету під прапором «Сумихімпрома». Нагадаю, що за підсумками літнього міського чемпіонату команди розташувалися на діаметрально протилежних кінцях турнірної таблиці, і якихось передумов для того, аби миттєво змінився клас цих команд, не відбулося. Але попри усі прогнози, саме команда Гладова і Кравченка повела у рахунку на 5-й хвилині після влучного удару Віталія Катериніна. Аж за півгодини після цього «Лекс ВСК» відновив рівновагу, і автором голу відповіді у ворота студентів став Сергій Міщенко. Той же Катеринін на 42-й хвилині оформив дубль, але цього разу відповідь суперників була майже миттєвою. На 43-й Микола Доценко після розіграшу м'яча на п'ятачку перед воротами «Сумихімпрома» СДПУ робить результативний удар і знову повертає інтригу на паркет манежу 2-2. На 46-й «Лекс ВСК» вперше у матчі повів у рахунку після ефектного флангового удару у виконанні Станіслава Носка. Здавалося, справу зроблено, але Катеринін, оформивши хет-трик, відібрав таки 2 очки у суперників, подарувавши своїй команді першу нічию у сезоні – 3-3. Центральним же матчем третього туру в суперлізі мав стати поєдинок чинного зимового чемпіона і володаря Кубка АРМФС «Технології» з одним з лідерів першої футзальної ліги України, командою, яка не зазнала поразок від суперників по першому футзальному дивізіону «Сумдеу». Політехніки, схоже на те, не переймалися титулами суперника на обласному рівні, заздалегідь спрогнозувавши свою третю перемогу. І за самовпевненість були покарані жаглом і компанією, які провели один зі своїх кращих матчів за історію клубу. Технології вдалися 2 швидкі голи у дебюті поєдинку. На 3-й хвилині Олександр Стрибак запалив одиницю на табло, а хвилиною пізніше її змінив на 2-ку Андрій Бурдюк. Технологія взяла нетривалу паузу в атаках, наче давши можливість політехнікам оговтатися від стартового гольового шоку, а потім на 11-й хвилині у 3-й змусила команду Сергія Песоцького починати з центру. Відзначився Агіл Велієв, який головою завершив атаку своєї команди. Четвертим дзвіночком, який нагадав футзалістам Державного університету про неминучість поразки у цьому матчі, став гол красень Андрія Пацюка. Втім, з огляду на потужність і невідпорність удару захисника технології, це був не дзвіночок, а справжній набат. Начебто й треба було замінити Микиту Сітнера, який явно був не в гуморі того дня, але з огляду на переможний передматчевий прогноз, другого кіпера у політехніків на лаві запасних не було. А відтак засмутили воротаря політехніків у цьому матчі ще тричі. Політ м'яча у ворота команди «Сумдеу» після удару Андрія Бурдюга на 26-й хвилині зупинила хрестовина, а оформити дубль Олександру Стрибаку захисники політехніків не завадили. 5-0. Граючи 5 польовими гравцями, студенти «Сумдеу» не змогли нейтралізувати Євгена Петракова, який скористався помилкою суперників і на 31-й хвилині матчу збільшив перевагу технологів до 6 м'ячів. За 5 хвилин по тому Данилу Параконному вдалося розмочити надто сухий рахунок, однак переможну крапку у цьому протистоянні, оформивши дубль, поставив Агіл Велієв, замкнувши влучним фланговим ударом швидку контратаку технології 7-1. І підсумок цього результативного матчу обидві команди будуть довго аналізувати.
Ну і це ще не все. Тепер сядьте ті, хто стоїть, а ті, хто у кріслі, тримайтеся за нього. Olympic Comp-Service слідом за Lex VSK і технологією відібрав 2 очки і у чинного літнього чемпіона АРМФС, рятувальника, обмінявшись з роменчанами 4 голами. А «Динамо», здобувши перемогу над юніорами Державного університету з рахунком 4-2, увірвалося до групи лідерів Суперліги. Незважаючи на осічку у матчі з комп'ютерниками, рятувальник на очко випереджає 2 найближчих переслідувачів – «Динамо» і «СУДУ». У наступному турі мають відбутися 2 цікаві протистояння. Одне студентське – «Сумихімпром СДПУ» – «СУМДУ», у іншому стосунки з'ясують технологія з рятувальником. «Олімпік Компсервіс» має шанс здобути першу перемогу у матчі з дублерами політехніків, а для «Лекс ВСК» буде нелегке випробування у матчі з «Суми Обленерго». У 3-му турі команд вищої ліги лідери здобули прогнозовані перемоги, втім не всі вони були легкими. Краснопілля здолало спротив «Насос Енергомаша» 5-2, «Сагасіта» завдав поразки «Сержу» 7-4, а «Нікмас» видріпав перемогу у матчі з «Інтернешнл» 6-5. Журналісти зіграли одразу 2 матчі в суху 0-3, поступившись студентам медінституту СумДУ і врятувавшись від поразки у зустрічі з «Оріоном» з рахунком 3-2. Лише лідер вищої ліги поразок не зазнав. І, схоже на те, не зазнає і у наступному турі, зустрічаючись за кулами пера. Мають здобути перемоги «Сагасітас», його суперником буде команда майбутніх медиків «СумДУ», а також «Насос Енергомаш», який суперничатиме з «Оріоном». «Нікмас» у 4-му турі відпочиватиме, так що з групи лідерів тимчасово випаде. А от у 5-му турі, скоріше за все, повернеться, адже зустрічатиметься з одноосібним аутсайдером. Ну і нарешті найчисельніший дивізіон АРМФС – перша ліга з дюжиною претендентів на перемогу. Сухих перемог у матчах 3-го туру 2. Сучасник не помітив на паркеті «Патріота» 13-0, а «Спартак» скривдив «Бонвояж» з рахунком 4-0. «Грануум» результативно 10-3 скривдив «Олімпіка» СумДУ, не менш ефектно 9-3 КПР розібрався з «Альянсом», «Глобал» засмутив «Дригалівського Олімпіка» ВПУ 5-1, а «Дриметра Агрос» забила у ворота «Олімпіка Юнітас» удвічі більше, аніж в Індії – 6-3. Квартет лідерів поразок не зазнав, і я не думаю, що у 4-му турі вони стануться, адже топ-четвірка зустрічається, якщо не з явними аутсайдерами, то у всякому разі з середняками турнірної таблиці. Найцікавішим обіцяє бути протистояння «Спартака» і «Диметри Агрос», які найближче один до одного в турнірній таблиці першого дивізіону. Ну а там, як кажуть, паркет без дрючків, м'яч круглий, так що футзал був, є і лишатиметься непередбачуваним. В першості України з футболу у першій лізі вже зимові канікули до березня 2017 року. Охтирський нафтовик «Укрнафта», який сьогодні суперничає зі столичним «Динамо» у чвертьфіналі розіграшу Кубка України після 19 матчів літньо-осінньої частини сезону, посідає 6-й рядок турнірної таблиці, маючи 31 очко. 2 очками охтирчани поступаються Ковалівському «Колосу», на 1 очко випереджають Черкаського «Дніпра». Що ж до Сум, то команда обласного центру застрягла у групі аутсайдерів, маючи 18 очок після 20 матчів. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець листопада 2016 року. Нагадаю, що це і усі попередні випуски програми «Спорт.ревю» ви можете подивитись і на сайті atv.sumy.ua. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!